Сьогодні ми вирушаємо у подорож таємничою і загадковою пустелею Ваді-Рам. Це, мабуть, одно з найкрасивіших місць на Землі. Раз, два, три. Ваді-Рам перекладається як «місячна долина». І справді, ці пагорби і скелі навкруги нагадують місячні або, скоріш, марсіанські пейзажі з фантастичних фільмів. Мені здається, що я вже бачила це у кіно. І не дивно, виявляється, саме посеред цих барханів і різнокольорових скель проводили зйомки відомих фільмів «Марсіанин» та «Червона планета». І трансформери теж. Так, і трансформери. Ваді-Рам приховує багато таємниць та секретів. Про деякі з них ми вам розповімо. Ця пустеля була прихистком для багатьох племен і народів. Цими пісками подорожували торгові каравани загадкових набатейців. Ваді-Рам навіть охороняється ЮНЕСКО. Оленко, дивись, дивись, верблюди! Я їх бачила живими тільки у зоопарку. Торгові каравани у цих місцях проходили з давніх давен між Палестиною та Сирією, тому що в Ваді-Рам є багато колодязів та джерел. Для караванів були навіть свої дороговкази. Ці зображення були намальовані в 2 столітті до нашої ери. Дороговкази допомагали караванам орієнтуватися по пустелі. От було б класно подивитися на пустелю згори, з отих прямовисних скель. Але туди, мабуть, можуть піднятися тільки справжні альпіністи. А я зможу добігти до самого верху. Треба лише скинути взуття. Дуже незручно бігти у кросівках по піску. Відчуваю себе майже альпіністкою. Це, виявляється, не так просто. Але ось і нагорода. І справді, просто фантастичне видовище. Навіть перехоплює подих. Піднялися на самий верх. Тут дуже гарний пісочок і неймовірні краєвиди. Мені дуже сподобалась така велика пісочниця. А потім справжні бедуїни напоїли нас смачним чаєм. А це зображення Лоуренса Аравійського, героя Великого Арабського повстання проти Османської імперії. Коли сонце сідає, пустеля стає таємничою та містичною. Таке відчуття, що ми заблукали десь у часі й просторі, і на всій землі залишилось тільки це величне небо і таємничі скелі. Незабутні, неймовірні враження! Пустеля Ваді-Рам зачарувала нас на все життя!